дарувати свято, а перетворились на сміття. Покинуті ялинки виявили у середмісті столиці. Кияни кажуть, начебто привезли їх з Миколаївської області. Чи дійсно це так, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Звалище покинутих дерев майже у центрі Києва. Місцеві жителі кажуть, нещодавно тут була жвава торгівля. Зараз же більше нагадує смітник. Ми купували тут сосну. В п'ятницю це було, да? Да, в п'ятницю ми купували. 28-го числа. І нас завіряли, що це все законно, що на це все є, да, є бірочки нам показували, що це все привезено з господарства, де вирощують сосни і ялинки. Але сьогодні вийшли, то все валяється. Поруч із деревами на землі невикористані бірки. За словами покупців, сосни привезли з Миколаївщини, з Вознесенського лісового господарства. Про це їм казали продавці. Цю інформацію перевірили у лісогосподарському інноваційно-аналітичному центрі та підтвердили походження дерев. Продають фактично дерева в два таких способи, скажімо так. Це одна на своїх площадках в роздріб для безпосередньо для населення, і друге оптовикам. Ті люди, які хочуть зайнятися бізнесом, вони також мають можливість придбати достатньо велику партію постійного лісокористувача з метою подальшого продажу вже у великих містах, зокрема як і в місті Київ. Вона була реалізована Вознесенським лісгоспом, це який відноситься до сфери управління Миколаївського обласного управління. У Вознесенському лісовому господарстві ж здивовані. Їхні дерева не могли потрапити до Києва. Ялинки в нас оптом взагалі не продавалися. Якщо хтось може одну придбав і повіз в Київ, може бути таке. Ну, оптом ялинки не продавалися. Ну, у нас в основному до ялинки це йде це для потреб іменно самого Вознесенського району. Ми стараємося за приділи району не продавати, і, ну, так, щоб на наше на місце населення хватило ялинки. Директор господарства посилається на офіційний сайт Державного агентства лісових ресурсів, на якому зазначено сосни миколаївські, але належать приватному підприємцю. Це означає, що ця ялинка не крадена, а легально продана, вирощена. Але приватним підприємцем, так. Крім того, лісники запевняють, цього року на продаж виставили близько 1000 дерев, а не 5, як говорять у Києві. Та й бірки на сосни чіпляють одразу і зовсім в іншому місці стовбура. Є, клеють на веточки, є на нижню частину, ми клеємо сюди, на цю частину, щоб людям вона не мішала, коли треба підпиляти, коли треба підрізати, вона сюди залишатиметься і можна перепровірити. Але у будь-якому випадку підприємство не несе відповідальності за вже продані ялинки. Покинуті посеред міста дерева – провина реалізатора, якого мають розшукати комунальники. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.